запитати, чи є серед присутніх відважні, сміливі козачата, які не побояться вийти на козацьке поле і пройти справжні козацькі випробування. Саме зараз чекаємо на козацькому колі. Козачат віком до 10 років. Саме тут і саме зараз чекаємо одну хвилину на паху. І ви зможете на свої власні очі побачити, як працює козацька педагогіка. Отже, вся увага на центр козацького кола. Отже, перша, найсміливіша пара вже виходить на центр кола, і ми будемо чи є гідні супротивники зараз на козацькому колі, на співочому козацькому колі. Завдання дуже прості. Треба зняти головний убор козацький з голови того, хто стоїть напроти вас, в той же час зберегти свою папаху на своїй голові. Забороняється тримати руками папаху і забороняється наносити будь-які пари. Тільки зняти рукою своєю папаху свого супротивника. Отже, за командою розпочинаємо, і саме головне – це ваша підтримка, ваші бурхливі оплески для наших маленьких козачат, які не бояться виходити і показати свої вміння та досягнення на козацькому співочому полі. Розпочинаємо! Дивіться, які хитрі козачата, і вже перемогу здобуває спортсмен, навіть козачас. З емблемою сонця ваші оплески! Тут на парок центр співочого козацького кола. І козачата тримаються, але саме головне, що це тільки початок. І незабаром ми будемо перевіряти наших розних козаків на те, чи можуть вчитися. Ви тільки подивіться, не встиг тільки пролунати, вже дати команду, наш козак уже одразу влетіла папаха з голови супротивника. Ваші оплески не шкодуємо долоні! А один такий безстрашний навіть з шаблюкою прийшов, він думає, що вона йому допоможе. Отже, шаблюкою, звісно, легше збити папаху з того, хто стоїть напроти вас, але правила у нас суворі. Козаки в нас дотримуються наших законів козацьких, прийнятих на звичаєвому колі. Своєю рукою треба зняти папаху з голови того, хто стоїть напроти вас. Не шкодуємо долоні, підтримуємо найменшеньких наших учасників. Двома руками, іде, нічого не боїться, оце справжній козак. Ваші оплески! Оскільки зараз залишилось нас багатенько учасників, ми зараз проведемо одну дуже цікаву козацьку забаву. Отже, у нас є одна папаха на одному представникові, і у нього є три помічники. Будь ласка, станьте три помічники біля одного з папахою. Три помічники. Ви можете охороняти папаху свого товариша, і в той же час ви можете зняти папаху з вашого супротивника. Маленький хлопчик бере папаху, одягає собі на голову. Я не бачу другої папахи. І троє помічників, три побратима, які завжди стоятимуть на його захисті і будуть тримати за нього слово і будуть виборювати папаху супротивника. Чия ж команда вже? Треба зняти папаху не зі свого побратима, а з побратима команди супротивника. А той, хто тримає папаху на своїй голові, має вберегти її, можна захищати, але без ударів. Боротися, битися, кусатися, навіть обійматися. І ще страшніше, навіть цілуватися заборонено. Готуйсь! Приготувалися, тільки за командою бій починаємо. Козачий вуз, встаньте, будь ласка, там до дітей, бо там може бути серйозна баталія, запекла сутичка. Готуйсь, бій, боремо.
ви за бабахи, ви тільки подивіться. Навіть не встиг зрозуміти, що відбулося. Ми таким чином перевірили маленьких наших козачат. І зараз вже на сцену вириваються вихованці дитячої рівної школи «Спас» з міста Запоріжжя. «Спас Яр», керівники «Літави» та «Михайло» і «Обратенці» вашого.